Добрий день, шановні українці. Веселова Наталя, народний депутат України, член партії «Сила людей». Ще позаминулого року тисячі киян підтримали ініціативу громадських активістів щодо принципового покращення якості житлово-комунальних послуг. Проте деякі чиновники КМДА саботували як волю киян, так і рішення депутатів Київради. І підробивши документи робочої групи, що доопрацювала місцеву ініціативу, намагалися спотворити волю киян. За даним фактом була відкрита кримінальна справа. Ось уже більше року йде розслідування, і розслідування наближується до завершення і передачі матеріалів у суд. Дальніше про теперішній стан ініціативи та даної ситуації розповість мій помічник та голова правління ГО «Центр захисту прав громади Голосіва» Арсеній Пушкаренко. Дякую, Наталя Васильівна. Доброго дня. Ситуація склалася наступна. Ви знаєте, що влітку 2017 року Київська міська державна адміністрація без громадського обговорення, без економічного обґрунтування вдвічі одномоментно підняла тариф на житлово-комунальні послуги в місті Києві. І він став найбільшим в Україні. Що сталося далі? Далі громада подала в суд, і я хочу сказати, що суд виграний, і судом доведено, що тариф був піднятий безпідставно і без і економічного обґрунтування не відповідає йому. Але тоді це підвищення викликало у громади Києва місцеву ініціативу, яка, власне, хотіла розібратися і полягала в тому, щоб розібратися, що відбувається в житлово-комунальному господарстві, що відбувається з житлово-комунальними послугами в місті Києві. Ми зібрали, згідно закону про місцеве самоврядування статті 9 і статуту міста Києва, підписи під місцеву ініціативу, розробили її, вона пройшла всі комісії, вона пройшла спеціальну робочу групу, під час якої, як Наталя Васильівна зазначала, чиновники фальсифікували протоколи, фальсифікували роботу цієї нашої групи, але нам вдалося це зупинити, присікти порушені кримінальні справи, безпосередньо головний фальсифікатор Малихін буде нести відповідальність, і зараз справа буде передаватися кримінальна в суд і за те, що вони фальсифікували те, що громада під чим підписалася і що розробила, вони будуть нести відповідальність. Далі ми пройшли складну комісію ЖКХ, ми пройшли зал Київради, і 87 депутатів Київради підтримували, фактично переважною більшістю, підтримували місцеву ініціативу. Що ця місцева ініціатива собою собі несе і що вона, власне, які покращення і які речі мала в Києві поліпшити і розробити? Мало бути оприлюднення результати перевірки, які саме послуги, в якому об'ємі і на яку суму були надані киянам в галузі ЖКХ з 2008 року. Тому що в рамках нашої роботи, в рамках підготовки місцевої ініціативи, роботи робочої групи, що ми побачили? Що з 17 обов'язкових послуг, які є в Києві, по тарифу, який ми платимо, 16 не надаються в повному об'ємі. Тільки одна послуга надавалась в повному об'ємі. Тобто ми цією місцевою ініціативою і рішенням Київради, яка затвердила цю місцеву ініціативу, хотіли розібратися, а де послуги, що ж з нашими коштами. Далі, ми хотіли зрозуміти саме прозоре утворення тарифу, але хоч це й було прийнято, але вже суд встановив, що ми були праві, і економічне обґрунтування було незаконним, і це відмінено. І зараз ми будемо добиватися, щоб за ці півтора року нам зробив перерахунок, оскільки нам нараховувалось незаконно. І ми хотіли і ініціювали розроблення комплексної програми покращення послуг ЖКХ в місті Києві. Власне, вона в нас цей проєкт є. Але, на жаль, незважаючи на рішення Київради, незважаючи на те, що був встановлений термін граничний 3 місяці на виконання цих всіх 3 позицій, і є відповідальний в рішенні Київради, це заступник міського голови житлово-комунального господарства Пантелєєв і профільний голова комісії ЖКХ Бондаренка. Ні один чиновник за 3 місяці нічого не зробив. Не зробив ні одного кроку. Нічого не зроблено. Нуль. Тому сьогодні, згідно в зв'язку з цією ситуацією, ми перше, ми подали в суд і будемо через суд вимагати, щоб все-таки рішення Київради, яке було проголосовано більшістю, було реалізовано, тому що є терміни, є відповідальні. А друге, ми разом з Наталією Васильовною, разом з нашими іншими однодумцями будемо ініціювати написання і створення нормального, нового, сучасного житлового кодексу про комунальне господарство. Тому що, на жаль, сьогодні ми живемо по кодексу, який був розроблений в 83-му році, в якому йдеться про Леніна, ще про щось йдеться. А на сьогоднішній день ми не маємо нормального житлово-комунального
кодексу. Хоча, от, будь ласка, вже скоро буде 40 років, як прийнятий попередній кодекс. Тому ми ініціюємо його створення, ми залучимо широкий спектр громадськості в усіх куточках України. І я думаю, що ми до осені підготуємо цей комплексний документ. Тому що, на жаль, ми живемо за кодексом радянського часу. Також хотів би зазначити, що з 1 травня... Буквально секунду, дякую. З 1 травня вступає в дію недолугий закон про житлово-комунальні послуги. Чому важливий кодекс? Тому що той закон, який прийняли, це ж взагалі абсурд. Там нас обкладають пінєю, нас дозволяється постачальникам заходити в наші квартири. А якщо ми бачите, нас нема дома, ми не відкрили, нам відключають всі комунікації і так далі. Тому вихід з сьогоднішньої ситуації, вихід з того, що недолугий закон вступає в силу, вихід з того, що чиновники вже настільки оборзіли, що не виконують ні рішення громади, не виконують ні рішення Київради, нічого не виконують, терміни просрочують, тільки новий кодекс про житлово-комунальне господарство. Дякую.